Найпростіше ПП цукерки. Якщо вдома є банан, какао і кокосова стружка, то у вас вже є ось такі найсмачніші цукерки. Погнали готувати. Банани розминаємо, можна віделкою, додаємо кокосову стружку, потім додаємо какао, але в мене не було, то я додала такого шоколаду. До речі, також з кокосом. Все це перемішуємо до однородної маси. Ось така маса у нас виходить. Катаємо кругляшки. Я туди ще поклала горішок. Попередньо його замочила. І ось такі кульки. Неймовірно смачні, прості.